Не вірте своїм очам. Музей оптичних ілюзій з таким гучним гаслом відкрили у Нью-Йорку. Там влаштували дзеркальні лабіринти, в яких розташували дивні геометричні об'єкти. А це вже 11-й музей оптичних ілюзій у світі. Перший відкрили ще 15-го року у Хорватії, а ще 4 планують побудувати до кінця року у США.